у зв'язку з корозією металу було встановлено на десанти 28 та хіміки 18 два уплотнительних хомута, і вода вже подається. Позвонили, що з люка тече вода. Мешканці самі дзвонили? Позвонили вони на диспетчерську, диспетчерська нам вже це передала, цю заявку. Ми закрили засувку на цій ділянці водогону і виконували ремонтні роботи. На ліквідацію цієї аварійної ситуації виїхав я, головний інженер, підприємство «Майстер» і 4 слюсаря аварійно-встановительних робіт. Проходять високовольтні кабеля, які руйнують стальні водопроводи. Вчора мешканці Южно сиділи без води в зв'язку з тим, що відбувалися роботи на каналізаційному колекторі. Як все відбулося? Чи все вдалося зробити? Все вдалося зробити в найкратчі сроки. Ми планували, що це буде проводитись до 12 годин ночі. Пройшло все дуже нормально, і ми ці роботи виконали там, в 19.00, вже, по-моєму, вода в Южному вже була. А труба яка діаметром? Чи там і по складності яка робота була? Ми міняли 400-ту трубу діаметром 400 мм. На висоті порядка там 5 метрів. На самій території БХО.